Комарі. Бруд. Бручі комарі. Бруд туди сам піде і зайде. We don't sleep in dirt. Hold on, let me see your hole. There's no hole. Як нема? Є. Yeah, but we, you need to take out the dirt from here. Просто бери і запихай. I asked you if I could hold it for you. Hold the underwear? Hold your pants. Я говорю, що поїхав чи ні? Так. Якщо я стану, ти продаш моє місце кому-небудь? Я всім продам. Так. Буде видно. А як з тобою домовляєшся? А Віра поможе? Раз, два, Я переживаю все, що в світі. Я просто.